Є лише 100 мільйонів гривень з 500 необхідних. У 2024 році держава скоротила фінансування на утримання доріг в Україні і на Буковині, зокрема. Відтак, наявної суми недостатньо для належного їх утримання. Тож, як виходитимуть із цієї ситуації, розповідаємо далі. Цьогоріч в Україні ускладнилась ситуація з утриманням шляхів, адже кошти з дорожнього фонду переспрямували на оборону держави. Відтак, вистачить їх лише на експлуатацію, каже міністр розвитку громад, територій та інфраструктури. Ми зараз маємо кошти виключно на частину експлуатації, на частину року щодо на експлуатацію доріг. Навіть я не впевнений, що на все на перше півріччя. Для найбільш критичних ділянок, я сподіваюся, знову ж таки, ми працюємо з ЄБРР, працюємо з Європейським інвестиційним банком, Світовим банком, що ми структуруємо нові кредитні програми і врешті-решт будемо тримати хоча б основну міжнародну мережу в нормальному стані. Але, Це питання складне. Зокрема, в Чернівецькій області ситуація залишає бажати кращого. Адже в розпорядженні служби розвитку громад, територій та інфраструктури є фактично лише 100 мільйонів гривень. При цьому для утримання шляхів у належному стані, за розрахунками, мінімальною потребою є 500 мільйонів гривень. В цьому році у нас на утримання доріг передбачено 266 мільйонів 188 тисяч гривень, з яких наразі, станом на сьогоднішній день, у нас вже існує заборгованість за виконані роботи в попередній період. Ця заборгованість складає більше 167 мільйонів. Отже, якщо ми віднімемо заборгованість до існуючого плану, у нас до кінця року лишається десь орієнтовно близько 100 мільйонів гривень. У зв'язку з цим першочергово кошти спрямовуватимуть на підтримання безпечного і безаварійного проїзду дорогами області. В першу чергу, по забезпеченню безпеки дорожнього руху, це там заміна, встановлення знаків, влаштування, розмітки, бути по покриттю, тобто ліквідація МКОСТІ. Також говоримо про зимове утримання, що є одним із основних видів робіт. Роботи з водовідведення, підтримання штучних споруд в належному стані, в межах можливості, якісь усунення аварійних недоліків, в будь-якому випадку це роботи потребують виконання. Першочергово концентруватися будуть на дорогах міжнародного та державного значення. Втім, інші автошляхи також будуть утримувати, каже Ігор Гах. Вже по мірі виконання і забезпечення основних проїзду на основних дорогах будуть виконуватися роботи і на інших. Тобто, в будь-якому випадку ми будемо намагатися підтримати проїзд в належному стані по всіх дорогах. В межах наявних коштів. Разом з тим, у Служби відновлення та розвитку інфраструктури у Чернівецькій області наразі на балансі є 6 пунктів пропуску. Згідно з планом фінансування, цьогоріч на їх утримання передбачено 102 мільйони гривень. Утримання ми здійснюємо з грудня місяця. З грудня 2023 року і сьогодні продовжуємо його, тобто пункти пропуску утримуються в належному стані, в санітарному стані, підтримуються відповідні заходи безпеки руху, освітлення, прибирання, ремонтування, водопостачання, електропостачання. Тобто все, що пов'язане з життєдіяльністю пунктів пропуску, це наразі наша вже задача. Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня. ТВА.